Театральна відбудова, нові тролейбуси та вуличне осушення. Черкаський липень виявився багатим на обіцянки. Вистачило як нових, так і таких, що лишилися ще із червня. Усі гучні слова «Віка новини» зібрали до чергового топ-5. Про липневі обіцянки – Катерина Ковбій. Черкаси не лишаться без високого театру у місті «Бути». Відновити погорілий храм Мельпомени планують вже за рік-півтора. Він, обіцяють, буде на тому ж місці, але значно модерновішим. Готуються необхідні документи на подання до резервного фонду державного бюджету для залучення державних коштів на відновлення будівлі театру. До повного відновлення роботи Черкаського драматичного його актори виступатимуть на інших сценах міста. І вже тепер обіцяють, там викладатимуться на всі 100. Ми рівень свій не втрачаємо, а можливо навпаки, ця трагедія підстьобнула нас, щоб ми ще більше якось з якимось більшим напором робили, щоб всі бачили, ми є. Ми не вмерли. А на цих кадрах розгублені черкаські нирники. Допитуватись гарантії свого здоров'я вони прийшли до депутатів. Адже побоюються, вже завтра можуть залишитись зовсім без лікування. Єдина у Черкасах приватна клініка гемодіалізу «Фрезеніус» вже кілька місяців не може отримати кошти на лікування своїх пацієнтів. Звісно, паніка, звісно, всі ми боїмося. Чому ми от це очертя голову? У мене вчора був вечором діаліз, я сьогодні прийняла таблетку і прийшла. Тому що тривога є така. Вирішити ниркове питання владці обіцяють вже за 2 тижні на сесії міськради. Не сходи, а цілий Еверест. Цей підйом місцеві жителі вже майже півроку обходять 10-ю дорогою. Сходи тут оновили, але поручні поставити забули. За що? От Валера, от, тут ніяк не спуститься. Туди. І навіть ми вдвоєм. Я його вдвоєм з жінкою підіймала, і ми єлі підняли його. Ну як мені їхати? Він інвалід першої групи. Він не може сам спуститися тут. Когда я людей прошу, а люди мне не помогают. И старики вон с палочкой идут, не подняться ничего. А есть такие люди, что не хотят. Виправляти цю непідйомну проблему взялись владці. Поставити поручні тут обіцяють найближчим часом. Не затока, а жилий район. Владці продовжують обіцяти жителям Південно-Західного вуличне осушення. Тепер навіть встановлюють його точний термін. Так, кажуть, справно працювати зливова каналізація у районі літака почне вже всередині серпня. Тоді ж, обіцяють, вуличні потопи і закінчаться. Дочекатись тішних прогнозів у липні вдалося і черкаським користувачам громадського транспорту. Так, вже до кінця літа у місті з'явиться 8 нових тролейбусів. За них планують викласти більше 32 мільйонів гривень. Найкращі тролейбусні пропозиції у міськраді збиратимуть до 12 серпня. Потім закуплять рогатих у переможця тендеру. Катерина Ковбій, Віка новини.